Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про дуже цікаву тему. Пам'ятаєте двушечку на Москву? Так от, мені стало відомо, про що йшла мова. В мене відбулася таке дуже цікава зустріч, і було дуже інтенсивне спілкування. Ось у підсумку я нарешті дізнався, що ж це була за двушечка на Москву, яке відношення вона має до бізнесу Цукерманів, що це взагалі за бізнес, а ще про те, чому велика кількість бізнесменів, прокурорів, суддів, ментів і багато кого ще, які не мають взагалі відношення до тендерів чи держзакупівель, з жахом чекають і появи чергової частини плівок Міндіча. І чи з'являться вони на цих плівках? Яким боком вони до цього? Зараз я про це розповім. Бо воно того варте. Давайте про все по черзі. Всі пам'ятають, як в розмові між Цукерманом і Міндічем там іде запитання, як там двушечка на Москву вже пішла. Це про гроші, справді про гроші. Але найцікавіше, які це гроші. Для цього треба зробити крок назад. Чим займалися Цукермани всі ці роки? Вони займалися, як мені розповідають, знову, оціночна думка. Перестановка. Знаєте, що це таке? Я теж нещодавно ще не знав. Перестановками називається такий собі не дуже відомий бізнес, коли ви бізнесмен або, наприклад, прокурор, і вам потрібні гроші. Ви знаходитесь в Києві, а гроші потрібні в Варшаві, Майамі або, наприклад, в Амстердамі. В будь-якому випадку гроші потрібні зараз. І цей бізнес настільки старий, щоб ви зрозуміли, що йому вже декілька років. Бо це бізнес передавання грошей з одного місця в інше за невеликий відсоток або за великий відсоток, дуже швидко або не дуже швидко, готівку на безготівку, або гривню на долари, або євро на гривню, неважливо. Це історія, як взагалі ця людина, Цукерман, хоча ні, Цукермани, займалися десятиріччями бізнесом, до якого мають відношення і силовики, і багато хто ще. Давайте по черзі. Так от, мені людина з дуже хороших антикорупційних органів розповіла, що Цукермани займалися такими перестановками. Вони дуже добре відомі в бізнес-тусовці і серед правопохоронної середи. До них зверталися, наприклад, прокурори або судді, які хотіли купити квартиру десь в іншому місці. І, наприклад, потрібно було, щоб в Києві віддали 1 мільйон, а суму, яка конвертується в такий же самий 1 мільйон, віддали в іншому місці. В тому ж самому Амстердамі, або на Майамщині, або в Лондоні, неважливо. І от ця схема працювала дуже добре. Приходив такий суддя і каже, мені там квартиру треба купити, от тут грошенята, там треба віддати безналом, наприклад, або, підготівково. Або, наприклад, казали, мені потрібно тут гривню віддам в еквіваленті, а там треба віддати фунти, євро, долари, дойчмарки. Навіть таке було. І головне, за невеликий там відсоток або за великий, це робилося. Так от, уявіть собі, що весь цей бізнес працював десятиріччям. Ви ж розумієте, що без впливу силовиків це було б неможливо. Тому є різні люди, які причетні до цієї історії. Людина, яка мені відкрила очі на це, каже, що на плівках, давайте скажемо так, можуть бути дуже відомі персонажі із бізнес-середи, із суддівського корпусу, з правоохоронної, СБУшної, ДБРовської і іншої тусовки. І от уявляєте, зараз асортимент оцих, хто грав в цю гру, є в архіві так званих плівок Міндіча. Ці люди дуже бояться, що вони можуть бути тепер об'єктами впливу, відверто, або бояться того, що їх притягнуть. Бо те, що вони обговорюють, скажімо так, дуже незаконно. Або навпаки, хтось обміняє
кейс з ними на якісь преференції. Наприклад, нещодавно один дуже відомий суддя, називаємо його умовно, наприклад, Князів, зміг спалити своїх, скажімо так, подільників по справі, записавши їх і передавши ці записи. Так от, щоб ви всі розуміли, він це теж робить не тому, що йому якби хочеться справедливості або ще щось, а кажуть, знову ж кажуть, для того, щоб виторгувати собі не 8 років, а 4. І кажуть, що в нього може це вийти. До речі, це доволі відома практика, коли злочинці здають своїх поплічників або тих, хто йдуть з ними по справі, для того, щоб зменшити собі строк. Тож тут нічого дивного. Але повертаємось до Цукермана і двушечки. Тут найцікавіше. Якщо ви думаєте, що двушечка на Москву – це одноразова історія, багатьом потрібні були двушечки на Москву. І тут цікаво. Перелік всіх тих осіб, які передавали з Києва ці двушечки. Хтось купував собі квартири. До речі, вже ж відомо, що серед слуг народу є ті, у кого є не тільки квартири в Москві, а навіть дружини з дітьми, які там живуть, і навіть працюють в структурах, які наближені до Путіна. Дивний збіг обставин. До речі, не зрозуміло, чого ані СБУ, ані інші органи цим не займаються. Мабуть, не бачить в цьому якогось там, не знаю, дивного приводу для того, щоб підняти цю тему. А може, взагалі, просто не хочуть бачити. Не знаю ще раз. Але питання в тому, що двушечка на Москву йшла не тільки від тих людей, які працювали з командою, яка має там відношення до Карлсона, Шугармена, Че Гевари та інших рьошиків. Вони теж щось передавали. Цікаво інше, хто ще з високопосадовців, з прокурорів, з СБУшників, з ментів міг ще передати гроші, а ще й бізнесмени, на Москву. Хто ще? Бо якщо подивитись, вистачає тих, хто після повномасштабного вторгнення здриснув до Москви і знаходиться там. І велика вирогідність того, що тут віддавали гроші, а там в Москві їх отримали. Розумієте? А ще це можуть бути люди Арбузова чи Януковича, люди нашого найвідомішого Кровосісі Азірова та інших, люди Курченка. І всі вони можуть передавати цю двушечку, і не тільки двушечку, на Москву, на Пітер, на Йобург. От коли мені ця людина пояснила, я задумався, що це вже не тільки стаття про корупцію, це ще й 111. Бо якщо під час повномасштабного вторгнення таке відбувається, мені б дуже хотілося знати перелік тих осіб, які відправляли регулярно разом з двушечкою на Москву, яку відправляли ті і свої гроші. І навіщо їм там воно було потрібно. І, до речі, дуже ж цікаво, як все це взаємодіє. Бо корумповані особи завжди були номер один у фокусі уваги російських спецслужб. Корупція – це взагалі історія, яка допомагає створити агентурну мережу. Бо якщо є гачок, на якому тримають ту чи іншу особу, а передача грошей в Москву під час війни – це 100% гачок, то тут може бути не лише Вероніка Феншуй Офіс, а ціла мережа тих, хто був на гачку у російських спецслужб. До речі, СБУ не бачить у Вероніки Феншуй Офіс ніякої співпраці з Росією. Хочу нагадати, СБУ ще колись не бачила і корупції в своїх лавах. І це теж не дивно. Єдине, що мене цікавить, коли ми побачимо чи почуємо прізвище тих, хто відправляв ті двушечки на Москву. І, до речі, наскільки я розумію, то багато людей знають про цей бізнес Цукерманів. Дивно, чому ж вони всі мовчать? Що ж таке? Я думаю, що незабаром ми про це дізнаємось. А ще я знаю від цієї людини, що ця тема вже на підході. Тож, вітанечка всім тим, хто користувався їх послугами. Ви розумієте, що вас зараз будуть називати? І це цікава історія. Уважно будемо спостерігати, що буде відбуватися.
Всім іншим дякую, що дивилися, підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили. Окреме прохання. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Донатити на ЗСУ, допомагати ЗСУ, підтримувати ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ. Бо це надважливо. Тож, гуртуємося навколо ЗСУ, щоб все було Україна. Щоб у України було гідне майбутнє. Бо ЗСУ – це і є запорука того, що у України є майбутнє. І буде майбутнє. А двушечки на Москву тільки послаблюють нашу країну. Тож мінус ці двушечки і ті люди, які цим займалися, це плюс для України. Висновки зробіть самостійно. Дякую вам. Па-па.